Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 28 квітня. Про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску – коротко про основне. Мітингом під стінами міської ради в Чернівцях розпочався перший робочий день тижня. 26 квітня у роковини Чорнобильської катастрофи чернівчани вшанували пам'ять загиблих чорнобильців та ліквідаторів аварії. Ветерани Чернівецької Буковини здолали вдома ветеранів київського «Динамо» 2-1. Мітингом під стінами міської ради в Чернівцях розпочався перший робочий день тижня. Зібралося більше сотні пенсіонерів. Вони вимагали в депутатів не відміняти соціальні проїзні. Народні обранці якраз зібралися на сесії. Розглядати питання стосовно цих квитків вони не планували. Однак ситуація змінилася, коли в сесійну залу увійшли мітингувальники. Подробиці дивіться далі. На мітинг Валентина прийшла, би підтримати своїх друзів, у яких є соціальні проїзні. Жінка розповіла, сама цього квитка не отримала. Однак запевнила, обурена не менше тим, що цю пільгу можуть відмінити. Людей прийшла підтримати, мені жаль людей. Я коли їхала раз в маршрутки і бабушку так позорили, що на гривну не платила. Я давала їй гривну, щоб вона заплатила, вона не взяла у мене. Я підійшла і водителю дала. Я коли вийшла, я плакала. Петро Іванович під стіни міської ради приніс транспарант. Дідусь розповів, виготовив його власними зусиллями. Сподівається, народні обранці, які зібралися всередині на сесію, не лише прочитають плаката, а й почують обурення громади. Мене це обурило, знаєте, і я просто зібрався, і обуренню немає меж. Треба з цим боротися якось і зупинити це свавілля, тому що ми і так живемо на межі виживання. Да. Я хочу, щоб їх зберегли, бо водії і так мають надприбут. Коли ж у міськраді сесія розпочалася, людей на дворі ще побільшало. Пані Форзина під стіни прийшла зі своїм стільцем. У жінки болять ноги, а відміна соціального квитка торкнеться і її, оскільки пенсії, яку отримує, на проїзд не вистачить. Вистачає. Що вистачає? А на лікарство, на то та де вистачає? Що то тисяча, таке ще й дужче подорожало. Що нам? Ні, прізвище хоча б. Біда, ти все. Бо що ти би маршрутку собі сіла, то я те відмінюю це. І роблю нам кожним разом, чим гірше, не ліпше. Крім пенсіонерів, до міськради прийшли і деякі місцеві перевізники. З їх слів, сьогоднішній мітинг нелогічний. Навіщо збирати людей? Щоб загострити це питання перед виборами мера Чернівців? Ми хотіли відмінити, я вам скажу чесно, бо дуже важко возити безкоштовно людей. Та ми згідні це робити до 1 червня 2014 року. Влада не має права вимагати у нас надавати пільги безкоштовно. Хтось повинен за це платити. Саме кращий варіант, ми так рахуємо, щоб гроші за це отримали не перевізники і не влада, а щоб гроші за перевезення отримували оці бабушки. Адресна допомога. Хоче вона не вилізає з тролейбуса, з автобуса цілий день їде, а хоче купить собі хліба, а хоче внуку купить телевізор. Зрештою, частина мітингувальників увійшла всередину приміщення. Усі попрямували прямо до сесійної зали, де засідали депутати, з єдиною вимогою, аби народні обранці розглянули питання про відміну соціальних квитків. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». А тим часом в сесійній залі місцеві обранці намагалися затвердити порядок денний. Однак їхні плани кардинально змінили мітингувальники, які прорвалися на сесію. Окупувавши трибуну, активісти вимагали від ради ухвалити мораторій на скасування соціальних проїзних. Чим все закінчилося, бачив Олександр Коркоїл. З вигуками ганьба декілька десятків пенсіонерів прорвалися до секретаря міської ради Ярослава Кушнірика з вимогою пояснити ситуацію щодо соціальних проїзних. Людей непокоїть, що вже незабаром пільгові квитки припинять свою дію. І малозахищені верстви населення втратять можливість пільгового проїзду в маршрутках. На що Кушнірик парирував? Подібне сьогодні розглядатися не буде. В сесійному залі не передбачалося розгляд даного питання. Я пропоную включити порядок денний. Ви бачите продовження цього цирку. Обґрунтувати суть проблеми секретарю не дали. Обурені городяни захопили трибуну та звернулися до депутатів. Ми пенсіонери,
унизительной нищенской пенсии от 970 до 1000 гривен в месяц. Просим помочь и нам пойти навстречу. Мы были благодарны за такое хорошее решение по соцпроездным. И дай Бог всем здоровья, кто принял это решение, помочь малоимущим хотя бы проезд в автобусах с 10 до 3. Поїхати в поліклініку і на базар. Разом з тим, Кушєрик повідомив, що на сесію запрошені всі перевізники чернівців. Чиновник попросив людей відійти від трибуни та дати слово одному з перевізників. Виступаюча, в свою чергу, закликала людей не піддаватися на політичні провокації. Каже, укладений меморандум між перевізниками та колишньою владою був звичайною піар-акцією. За рахунок перевізника жодної копійки не відшкодовано. Везли 2,5 роки. Я громадяни, вас прошу, не слухайте брехні. Нам не заплатив ніхто. Біля трибуни виникла штовханина. Не всі активісти погоджувалися з виступаючою. Так, прошу заспокоїтися. Між представником самооборони та депутатом Чесановим також виникла суперечка. Пікетувальники обізвали самооборонівців провокаторами та прислужниками окремих політичних сил. Тримайте, будь ласка. Виведіть, будь ласка, сесійні зали провокатора. Далі слово взяв депутат Каспрук, який запропонував, щоб тролейбусне управління придбало кілька автобусів «Богдан», які би безкоштовно возили пільгові категорії чернівчан. Люди з обуренням зустріли заяву Каспрука. У будь-якому випадку закон України, що про що говорила прокуратура, коли виносила протест на це рішення, закон України передбачає, що люди, які цього потребують, мають право їздити безкоштовно. Є таке в законі? Є. І це не в залежності від того, хоче цього Міхайлішин, не хоче, дав він комусь карточку чи не дав. Людина має право їздити безкоштовно. Сам же екс-секретар ради Міхайлішин запевнив людей, що проблема із квитками створена штучно. І ситуацію нагнітають самі перевізники та теперішня влада. Скажіть, будь ласка, якщо з 10 до 15:00 їде перевізник, везе 5 людей, які заплатили за приїзд, і ціло троє, чи п'ятеро людей, які мають соціальний квиток безкоштовно. Від цього навантаження на автобус, які? Скажіть, будь ласка, більше тратиться солярки, водій став більше крутити руль, що? Яке навантаження? В результаті депутати Чернівецької міської ради під тиском пенсіонерів проголосували за введення мораторію на скасування соціальних проїзних та подорожчання вартості проїзду. Лише після прийняття таких рішень пікетувальники покинули сесійну залу, а місцеві обранці продовжили працювати. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Україні триває загальна мобілізація, яка повинна закінчитися 2 травня. Варто зауважити, що в Чернівецькій області наразі дислокується військова частина 2582 мобільних десантних військ, до якої призвано понад 500 військовозобов'язаних. Сьогодні до її воріт прийшли родичі військових. Чому, знає Надія Величко. Хто запитав, чи є проблеми з серцем, здоров'ям, хто взагалі? Військомат позвонили? Будь ласка, з'явіться з речами на фасаді. Обурений натовп, який складався переважно з жінок з дітьми на руках та жіночок поважного віку, оточив командира військової частини Дмитра Братішка. Чимало крику, чимало претензій. Численні скарги на умови, в яких перебувають їхні сини та чоловіки протягом останніх 3 тижнів, на стан їхнього здоров'я, побоювання того, що хлопців відправлять служити на схід України, де, як відомо, спить війна з Росією та ведуться локальні бої з сепаратистами. Треба віддати належне командиру військової частини. На усі запитання відповідав тактично. На крик не переходив. Через деякий час відкрили браму КПП і, хоча це заборонено уставом, усіх бажаючих родичів пустили на територію військової частини. Там вже чекав особовий склад. Солдати розділяли думки своїх захисників. Ти нас на 10 день сюди взяли, а ми вже тут, де сім'я, в мене жінка беременна. Двоє дітей. А той ходить на гражданці, сміється. Але суть у тому, що у нас на 10 день, там ми були, відбули стрільби, нас усього повністю кругом обучили. А зараз не знати, що. Де мої шаврони? Купити все. Нічого не каже. Воєнники не виносять, не дають. Не дають воєнні. Батько обіцяв, командир. Обіцяв. Сьогодні 9 разів. Медкомісію ми пройшли в однім кабінеті за 4 хвилини.
50 чоловік. Це можливо? Неможливо. Умов ніяких немає. Три дні ми спали дехто на підлогах, дехто на голих сітках. Які умови? Хто я є? Чотири унітази на 200 чоловік, на 260, два умивальника. Стає 6, щоб піти, якщо в тебе запор чи понос, 8 ранку тільки підеш. Раніше не вийде. Як може прожити 260 чоловік на етажі без питної води? Ні грама питної води немає. От все передавати. Як без води можна? Людина день не може прожити без питної води. Полігон їхали туди. Ніхто не подумав, що треба їхати. В Яворівік їхали, що треба дати людям пити води. Солдати обурюються, жінки підтримують. Серед усього крику і гаму начальник військової частини намагався навести лад. Почекайте. З кожним особисто, з кожним випадком будуть розбиратися повністю окремо. Я вам обіцяю, що ні одна посадова особа вона не останеться в стороні. Не останеться в стороні. Я це вам обіцяю. Я ж нікуди отсюди не уходжу. Протягом половини дня вимоги родичів військовослужбовців змінювались. Вони наполягали на зустрічі з працівниками районних комісаріатів, які призвали їхніх чоловіків, вимагали покращення побутових умов, вимагали хоч якоїсь ясності у подальшому місці перебування солдат. Нас вчора созвали вечором, ночью, вірніше, і сказали добровольно писати. Переводити нас в другу частину, тобто на восток, не знаю куди, тобто участвовать дальше в каких-то бойових действиях, непонятно каких, которые сам даже командир части не знает вообще ничего. Ніяких паперів, ніяких ніхто вказівок писати, якісь заяви, такої вказівки від мене не поступало. Це можна розцінювати, що всі ходять і наполягають, що вчора... Я перепрошую, я прийду на місце. Ви знаєте, я так думаю, що є певні посадові особи, які заінтересовані в цьому якраз, щоб викликало певне обурення особового складу. От, можливо, це з цим і пов'язано. Чимало обурення викликали військові квитки, які у половини чоловіків виявилися незаповненими. Особовий склад військової частини намагався пояснити, що основним документом про проходження служби є наказ, виданий по частині. Але це мало втішило військових та їхніх родичів. Зрештою, до частини прибув обласний комісар Віталій Чурай. Він намагався, скільки міг, давати відповіді на запитання родичів. Медичну комісію при призові по мобілізації не передбачено. Ми кого встигли, пропустили через медичну комісію. Дуже погано це. У кого є зараз якісь скарги за станом здоров'я, відповідно пишуть заяви. Мобілізація закінчиться 2 числа. Що таке мобілізація? Мобілізація – це не перебування військової частини. Згідно чинного законодавства, мобілізація – це переведення військової частини на штати воєнного часу. Це не питання демобілізації, це не питання їх. Там не сказано, що вони будуть тільки до 2 числа. Одну з дружин військових провели казармами пересвідчитися, чи насправді у таких вже жахливих умовах живуть військові. Дуже тісно, дуже мало там місця. І... Ну, є, туалети не бачила, тому що зайшовши в казарму, там відчувається запах, самі розумієте, там багато чоловіків і це. Тому не дійшли ми до туалетів. Побачили, ну є, зараз є матраси всіх, я правда перевіряла, не тільки в свого чоловіка, і в інших. Є матраси, є одіяла. Незважаючи на емоційні розмови, люди потроху почали розходитися. Для того, щоб повернутися у вівторок, тобто завтра о 10 годині, вони планують зустрітися з військовими комісарами районів, які займалися призовом безпосередньо на місцях. Основні питання, які все ще їх турбують і не вирішені. Умови утримання солдат, забезпечення їх їжею та питною водою, можливе переведення на схід. Чернівецький репортер обов'язково слідкуватиме за подальшим перебігом подій. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Чернівецька «Свобода» висунула Віталія Мельничука кандидатом на міського голову. Конференція міської організації ВО «Свобода», яка відбулася 26 квітня, висунула кандидатом на посаду мера Чернівців голову обласної партійної організації Віталія Мельничука. Рішення про його висування делегати конференції підтримали одноголосно. За словами кандидата від «Свободи», Чернівці потребують міського голову, який буде чути громаду та забезпечить громадський контроль за ключовими сферами комунального господарства. Українська нація проснулася. Майдан дав можливість людям побачити себе зовсім інакшій якості. Люди захотіли не тільки спостерігати за життям, але і діяти на своїй землі. Мати можливість впливати на перебіг подій і керувати процесами.
Нагадаємо, що Чернівецька міська територіальна виборча комісія вже зареєструвала 5 кандидатів на посаду мера Чернівців. Серед них 4 самовисуванців та 1 кандидат, поданий політичною силою. Реєстрація завершується 30 квітня. А 26 квітня, в роковини Чорнобильської катастрофи, чернівчани вшанували пам'ять загиблих чорнобильців та ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. На центральному кладовищі відбувся мітинг реквієм та покладання вінків та квітів до стіни пам'яті жертв цієї жахливої трагедії. Нагадаємо, 28 років тому, в ніч на 26 квітня, на 4-му енергоблоці найбільшої на той час атомної електростанції Радянського Союзу стався вибух, внаслідок якого майже 200 тонн радіоактивних речовин потрапили в повітря. Наслідки аварії ще довго будуть нагадувати про себе тисячами загиблих та скалічених. Розпочався 4-й всеукраїнський фестиваль поезії «Від Гуцуліїв до Кряжів Донецьких» пам'яті поета-політв'язня, шевченківського лауреата Тараса Мельничука. Також у рік ювілею захід присвячений 200-літтю Великого Кобзаря. Традиційно фестиваль розпочався в Червоній залі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, де свого часу навчався Тарас Мельничук. На відкритті побувала Генрієта Беух. Кілька років тому український письменник і директор музею Володимира Івасюка Мирослав Лазарук запропонував ідею проведення фестивалю «Від Гуцулії до Кряжів Донецьких». І ця його ідея, цей задум був схвально сприйнятий у Чернівецькому університеті імені Юрія Федьковича, запевняють науковці. Бо ж для Чернівецького університету таке ім'я, як Тарас Мельничук, є близьким і дорогим. Це тому, що сам Тарас Мельничук – це великий поет, це блискучий автор, чоловік, який міг написати «Мамо, підіть у поле, піймайте за ніжку волю і прийшліть мені в конверті». Лише за цією одною фразою заслуговує на те, щоб його цінували і шанували. Аби таки цінувати і шанувати, учасники фестивалю вирушать на батьківщину Тараса Мельничука в село Утропи Косовського району на Прикарпатті на могилу поета і проведуть зустріч з школярами й односельцями в музеї. На відкритті ж заходу прозвучала ідея, аби перейменувати вулицю Радищева у Чернівцях, де у 50-х роках минулого століття знаходився гуртожиток філологічного факультету і мешкав студент Тарас Мельничук, та встановити на будинку меморіальну дошку. Це поет невловимий, це поет як ота хмара у небесах, от захоче і пустить дощ, ані то сніг. Такий був Тарас. І хотілося б, що цей наш фестиваль продовжив оту добру пам'ять про нього, щоб слово поетичне не замовкало ні на мить. Фестиваль поезії «Від Гуцулії до Кряжів Донецьких» виправдовує свою назву, попродовжує рухатися на схід України, знайомлючи з новими досягненнями українського поетичного слова. Крім, на жаль, уже покійного шевченківського лауреата Леоніда Талалая, Анатолія Кичинського, лауреатський загін поповнили інші відомі імена, про яких можна буде дізнатися вже по закінченню фестивалю. Організатори заходу також проведуть презентації книг Василя Герасим'юка «Кров і легіт» і Тараса Мельничука «Князь Роси». Вручення літературної премії «Князь Роси» імені Тараса Мельничука відбудеться в останній день роботи заходу в Чернівецькому меморіальному музеї Володимира Івасюка, а закриття відбудеться в Центральному палаці культури міста Чернівців. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях змагалися юні пожежники. В юності Буковини відбувся черговий, цього разу обласний етап конкурсу дружин юних пожежників, які щороку спільно з освітянами організовують рятувальники. Цьогорічні змагання ювілейні. За ліком вони вже 20-ті. Організатори відзначають високий рівень підготовки школярів та невичерпність жартів на пожежну тематику. В цьому мала змогу переконатися і наша знімальна група. До конкурсу дружин юних пожежників кожна команда готувалася не один тиждень, розповідають учасники. Попри те, що фестиваль відбувається вже в 20-те, фантазій у школярів не менше є. З кожним роком вони дивують новими цікавинками на пожежну тематику. Репетиції кожного дня, додому майже не приходили, старались віддаватися наповнено репетиціях, аби на сцені викладатися на всі 200%. Нам це подобається, і ми сподіваємося, що в майбутньому пов'язуємося з цією професією своє життя. Участь у фестивалі взяло 12 команд. Це кращі команди з районів та Чернівців. У кожного гурту свої цікаві назви. Більшість із них прямо пов'язані з професією пожежників. У команди з Хотинського району ще й костюми по кольору, як у рятувальників. Назву обирали,
обирали, щоб було таке гасло, щоб, ну як, щоб змогли знати про нас, що ми палаючі серця, команда зможе щось довести, покаже щось про палаючі серця. І ми думаємо, що ми показали. Ці конкурси дуже, дуже повчальні, насамперед для дітей. Вони навчаються, як відстоювати себе в реальному житті, навчаються також, як врятувати людей. І це для нас також, ми дуже нового дізналися, нового навчилися. Складався обласний етап фестивалю дружин юних пожежників із двох завдань. У кожному пісні, танці та жарти, і всі на пожежну тему. Ми можемо донести людям, що правильно, що неправильно, що потрібно робити, що не потрібно робити. І це нам принесло задоволення. Пригадати всі важливі і повчальні зауваження і правила вчителів, які ми вивчаємо в школі, як повчають нас. І це надзвичайно важливо, тому що це безпека нашого життя, нашого здоров'я, людей, які нас оточують. Переможці конкурсу представлять область уже на черговому етапі всеукраїнському. Організатори ж відзначають, рівень учасників порівняно з минулим роком ще підвищився. Школярі і далі продовжують вражати та дивувати. Щорічно у нас трапляються нещасні випадки, ну і переважній більшості ці випадки трапляються через те, що діти допускають ігри з вогнем, вони не розуміють, наскільки може бути небезпечна пожежа. І тому ось сьогоднішній фестиваль, він має на меті те, щоб навчити дітей, що пожежа – це може бути небезпечно, і найважливіше це, щоб діти розуміли, що гратися з сірниками – це небезпечно. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І на черзі про новини спорту. Ветерани Чернівецької Буковини здолали вдома ветеранів київського «Динамо» 2-1. Товариський матч був присвячений пам'яті Небесної Сотні. На стадіоні зібралося чимало людей, які прийшли подивитися на світових зірок та поспостерігати за майстерністю футболістів. Бачила гру і наша знімальна група. Отак рахунок матчу відкрили зіркові динамівці. Сергій Нагорняк прорвався з лівого флангу до воріт Валентина Подольського. Під гострим кутом пробив ближній кут. М'яч від стійки відлетів до Олега Саленка. І кращий бомбардир Мундіалю 1994 спокійно відкрив рахунок. Защитник должен защищаться, нападающий, и моя всегда обязанность была забивать мячи, поэтому это нормальное дело. Зірки буковинського футболу не змирилися з таким перегибігом подій на полі і зуміли доволі оперативно відігратися. Сталося це після того, як перший капітан збірної незалежної України Юрій Шелепницький, який виконував лише роль тренера, випустив на поле екс-гравця Буковини, Чорноморця та інших команд майстрів Ігоря Мігалайчука. Саме він і розписався у воротах Святослава Сироти. Відтак перший тайм закінчився нічиєю. 1-1. Гра завжди прекрасна. Погода все дозволяє, все гарно. Всім приємно, і глядачам, і нам, і я думаю, що і ветеранам київського «Динамо». Так що це для задоволення, це максимум задоволення. У другому таймі команди продовжували обмінюватися гарними атаками. Проте ближче до завершення зустрічі все більше почала даватися в знаки втома киян, які напередодні зіграли у бойову нічию 1-1 в Коломийському районі. Відповідно, перед Буковиною відкрилося більше перспектив і для контратак, і для флангових проривів, чим господарі поля й користувалися. Під час однієї з таких швидких атак Віталій Ісаєв з лівого кута карної зони примудрився спрямувати м'яча у ближню дев'ятку. За такою чотирнацькою траєкторією, що кіпер Сорота не мав жодних шансів врятувати свою команду. Відігратися зіркові динамівці не змогли. Тож на радість численних болівальників перемогу святкували ветерани Буковини. Самое главное в сегодняшнем дне – это сегодняшний прекрасный день, атмосфера. Очень много людей сегодня собралось. Очень, очень важно, потому что футбол без болельщиков – это не футбол. А сегодня атмосфера футбольная. Спасибо, спасибо буковинским болельщикам, что они есть. Понимаете, конечно, ветераны не те скорости, не... Понятно, це. Ну, а саме головне – це мисль, коли ветерани виходять. Нагадаємо, що товариський матч між ветеранами «Динамо» Київ та Буковиною відбувся в пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Ми приїхали сюди пам'ятати наших ребят, які погибли на Майдані Небесної Сотні. Ну і, звісно, цілісність України – це важливо. Динамівці запланували такими іграми об'єднати всю Україну, тому і відправилися у таке собі своєрідне турне.
Генрієта Беу, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині відбувся черговий турнір з карате «Чернівці Open 2014». До обласного центру завітало понад 350 кращих каратистів не лише з різних куточків України, але й сусідніх країн. Майстерність спортсменів бачили і наші кореспонденти. Всеволод займається карате понад 4 роки. Хлопець обожнює цей вид спорту за його емоційність та видовищність. Карате я обрав, щоб захищатися на вулиці, щоб заробляти медаль. На турнір до Чернівців прибула й команда з Києва. Наставник Максим Белявцов, який родом з Донеччини, на власні очі переконався, що Чернівці – доброзичливе місто. А фантомні бандерівці – то лише плід уяви російських ЗМІ. П'ятий наш приїзд сюди, город дуже красивий, організація соревновань просто великолепна. Дуже любимо цей турнір, з удовольствием сюди їдемо, і діти, і я, і батьки. Завжди чекаємо весну, щоб поїхати в Чернівці. Загалом же на турнір заявилося 20 команд. Мали бути й гості з Молдови, але в останній момент скасували свою попередню заявку. Буковинське карате залишається серед лідерів національних, але конкуренція і рівень загальнонаціональний дуже виріс за останні 2 роки, тому що Українська федерація карате нещодавно створена, дуже правильну політику робить і системно працює над розвитком українського карате. Продемонструвати свою майстерність могли спортсмени всіх вагових категорій, починаючи з 6 років. Нововведенням турніру стала програма «Фантом», коли діти б'ються зі спеціальним манекеном. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Що було б, якби автомати стріляли лазером, а учасники ворогуючих команд насправді були б друзями? Лазертех – ось різновид дозвілля, який дозволив це випробувати на практиці. Колектив телеканалу «Чернівці» для того, щоб не ризикувати нічим життям та безпекою, вирішив на власному досвіді пересвідчитись, що відчуває людина від полювання на зелених чоловічків. Лазертаг придумали у 90-х роках минулого століття. На відміну від інших мілітаристських ігор, це абсолютно безконтактний та безпечний вид дозвілля. Зброя важить 2-2,5 кілограми. Нею можуть користуватися навіть діти. Фактично, це справжні автомати Калашникова, з яких витягнули небезпечні елементи. Ви нажимаєте на курок через електроніку, через тубус, який випромінює невидимі лучі. Вони попадають на пов'язку противника, фактично датчик. І здають звук певний, тобто противник відчуває, що в нього попали, і вібрацію. На той час, коли в противника попали, в нього 3 секунди макет зброї не працює. Також зброя програмується на декілька життів, 2, 4, 6, більше тощо. Фактично, завдяки цьому ми можемо імітувати любу бойову постановку, любого бойового, фактично, бойової події. На початку учасники перевдягаються у камуфляжні костюми. Здебільшого для того, щоб відрізняти своїх від чужих та трошки вберегти власний одяг від забруднень. Гра відбувається на спеціально облаштованих полігонах або місцевостях. Наша команда грала як у напівзруйнованому приміщенні, так і у кущах просто неба. Відвоювати прапор, протримати оборону протягом певного часу, просто знищити команду суперника. Стріляю вражеський, ми маємо флаг принести на свою територію. Після кожної гри усі бійці збираються біля інструктора, запрограмувати кількість життів та поповнити запаси набоїв. Ну і, звісно, поділитися враженнями. Кльово, одним словом, кльово. Кльово тим, що можна і є такі місця на цій території, що можна і вилізти ніби як снайпер. От, кльово те, що немає ніяких синців, немає ніякої, даже взуття, і то ціле. Да, мені сподобалось. А чому сподобалось? Тому що це класно. Защищать здание намного тяжелее, чем нападать, потому что этот
как бы они со всех сторон на тебя нападают, ты стараешься что-то кого-то отбить, ничего не получается, но вообще впечатление очень-очень хорошее. Лід дуже круто, тому що це така командна гра, хоча ми поділяємося, один колектив поділяється на дві, але все тим не менше, того не хочеться вбити, того не хочеться вбити, а когось хочеться замочити. Це такий психологічний фактор теж вивіснує, взагалі дуже круто. Адреналін, свіжий воздух, стріляєш, зараз тим більше це весьма актуально. Повиносити зелених чоловічків. Кілька годин на ігрових майданчиках зовсім не стомили нашу команду. Хлопці та дівчата завзято підкорювали нові пагорби, змагалися з влучності пострілів та на випередки завойовували ворожі території. Якби ж це насправді від усіх воїн люди отримували тільки задоволення, як сьогодні на цьому лазертазі. Надія Величко і усі оператори телеканалу «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.